Яскраве зелене світло і біль в оці. Так, без куль і снарядів на передовій травмують українських військових. Лазерна зброя випалює сітківку ока. Це загрожує остаточною втратою зору. За роки конфлікту на Сході до Дніпропетровської офтальмологічної лікарні доправили 4 поранених із такими ураженнями. Останнього на тепер транспортували гелікоптером 15 листопада. 23-річний боєць спостерігав за позиціями противника під Маріуполем. Раптом його оптику прошив промінь. Праве око стало бачити розмиту картинку, а далі просто чорну пляму. Щоб зберегти зір у таких випадках, у найближчі години потрібна термінова операція. Хлопця швидко шпиталізували. Коли прибув до лікарні, міг бачити всього на 10%. Убезпечити військових від такої зброї не виходить. Щоб підібрати захисні окуляри, треба знати тип лазера. Полезні зони сітчатки 4 мм – це центральна зона сітчатки. Вот. И, к сожалению, достаточно вот такого луча, который просто практически выжигает эту зону. Происходит массивное кровоизлияние на сетчатке, которое нужно перевести из этой зоны. Когда его переводите, то, в общем-то, сетчатка освобождается, укладывается на место, это дает нам возможность вернуть зрение. На сегодняшний день он уже дал нам 80% зрения, хотя эксцентрично. Мы будем надеяться, что он, так сказать, этот ожог мы сможем каким-то образом еще локализовать и уменьшить. Я хочу звернутися до всіх наших захисників, які знаходяться в районі проведення операції об'єднаних сил, щоб вони знали, коли вони дивляться в оптику, спостереження ведуть, якщо вспишка якась, вони її побачили, або скрежет по склу, відчуття, щось запекло, або якийсь дискомфорт в оці, або як трохи пісочок, щоб вони негайно зверталися до своїх медиків.